А ви були чемні цього року? У дитинстві багато хто із нас нетерпінням чекав на перше свято із плеяди різдвяно-новорічних. Вірили у Святого Миколая чи ні, але сподівались не на різочку, а на солодощі й подарунки під подушку. Особливо цього свята чекали вихованці Подільського соціального гуртожитку для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Вони з нами і поділилися своїми гарними традиціями. Цього дня всі старанно готувались до свята. Разом прикрашали приміщення, ялинку, а дорослі підготували цікавий майстер-клас. Молоді запропонували зробити власноруч подарунки та інтер'єрні прикраси. Це такі декоративні маленькі новорічні будиночки, мрії та різдвяні янголи. Допомагали дітям виготовляти новорічні прикраси і ми. Адміністрація гуртожитку каже, що кожен вихованець мріє про власний затишний будинок, в якому в майбутньому і створять власну сім'ю. А різдвяний янгол – це сонячний промінчик, який повинен запалити в молоді віру в їх щасливу зірку. Цей промінь надії повинен світити дітям і підтримувати їх, і не тільки в святкові дні. Також гарною новорічною традицією є написання та оформлення листів мрії. У листах діти ділилися своїми потаємними мріями та бажаннями, розповідали про добрі справи, просили здоров'я та миру. Цього року Подільському міському соціальному гуртожитку виповнилося 15 років. 15 років поспіль ми створюємо свої гарні традиції для того, щоб дітки, які тут проживають, відчували родинне тепло, коли вони плекають ці наші родинні набуті саме в гуртожитку традиції. Однією з найпрекрасніших традицій є загадування бажань в переддень Нового року та перед Днем Святого Миколая. Ми прикрашаємо нашу оселю, наш рідний дім, який став рідним, цей гуртожиток, для більшості діток. Пишемо свої найзаповітніші бажання і вкладаємо їх в ялинку. Найзаповітнішим бажанням мешканців гуртожитку, яким би не був затишним цей дім, наш гуртожиток, найзаповітнішим бажанням є своя власна оселя, свій власний будиночок, де б вони могли створити свою сім'ю, де б вони могли відчувати себе бажаними і потрібними. Тому було вирішено цього року візуалізувати їх бажання і зробити такий маленький будиночок, в якому б горіло світло і прикликало б гарні події, гарні думки, щоб кожна дитина мала свій рідний дім, свою рідну оселю. Ми всі долучилися до цієї акції. Після завершення майстер-класу діти разом із працівниками соціального гуртожитку прикрасили створеними власноруч іграшками ялинку. А янголів поклали біля свого ліжка, як оберіг, котрий захищає від усього злого та реалізує всі мрії.